В селі Бодаках на Тернопільщині великий траур. Мати з 38-річним сином пішли по гриби і не повернулися. Рідні вирішили, що Марія і Ярослав ночуватимуть у лісі, але як ті не прийшли наступного дня, кинулися на пошуки. Матері брата знайшов уже мертвими середній син Василь. Першу знайшов брат маму, почав її рухати, думав, що ще відчує її, а потім знайшов брата десь у 100 метрах. Я там була на місці, я бачила, але збоку. Мама лежала на дорозі, а він лежав збоку. У моєї мами одяг був, вона була тепло вдягана так за сезоном. Одяг щось був роздягана. Тіла знайшли неподалік цього шалаша. Ймовірно, мати з сином тут вирішили заночувати. Аби зігрітися, пили горілку. Подейкують, у лісі вони були не самі, але з ким? Рідні називати бояться. Пили, але вони пішли додому, а їх двох лишилося, і вони не дійшли додому. А знаєте, хто пив з ними тоді того? Знаю, я не хочу говорити. Нехай на їхній совісті буде. У це навіть важко повірити, але 8 років тому за таких самих обставин загинув наймолодший син. Він теж пішов у ліс, залишився ночувати і знайшли його мертвим. А почалися містичні негаразди в сім'ї ще 2005-го. Тоді їхній батько зник без сліду на заробітках у Росії. Відтоді у матері з синами все пішло не як у людей. Я не можу нічого сказати поганого про цю родину. Вони нікому шкоди не приносили. Вони, всі знають, що вони зловживали алкогольними напоями, але вони на свої потреби самі собі заробляли гроші. Вони ходили, людям допомагали, тому картоплю викопати, тому, там, наприклад, дрова порубати, тому по господарстві просто допомогти. А в сезон вони так само заробляли. Збирали, наприклад, гриби, суниці. Загиблий Ярослав навіть закінчив духовну семінарію, але ніколи за фахом не працював. В духовній семінарії був нормальним, розумним хлопчиною. Спіткнувся не з таке життя. Просили, благали. Така, значить, його доля. Правоохоронці довго розслідувати смерть матері і сина не збираються. Кажуть, слідів насильницької смерті немає. На місці події працювала слідчо-оперативна група, був залучений судово-медичний експерт. Попередня причина смерті не пов'язана з нещасним випадком, а саме попереднє перехолодження організму. У разі відсутності ознак кримінального правопорушення буде справа закрита, так як нещасний випадок. Неймовірно, але в день похорону ледве не пішов із життя останній син із нещасної родини. 35-річний Василь, поки ховали рідних, напився і заснув у лісі. На щастя, наша знімальна група знайшла чоловіка і покликала на допомогу.